Boga. Amen. Pan z wami. Witam Was, drogie braty i siostry, na Eucharystii, na Świętej Mszy. Сегодня, choć czerwowa niedziela, to w liturgii Kościoła my przeżywamy święto uzwyszenia krzyża. W ten dzień był ustanowiony na uszanowanie krzyża, bo це говорить, що в цей день ненавіта Święta Elena Października znajшла krzyż naszego Zbawcy Jezusa Chrysta, na jakim oddał swoje życie dla naszego zbawienia. Chcą uszanować ten znak Bożej Lubowi i tylko wąkowa, ale w pierwszą czergu chcą uczynić się machczymy, jaka on był uzwyszony w naszym życiu. Как Он был поставлен в нашем сердце, как мы крыжа не боялись, от Его не утекали. Але крыж сапраўды полюбили, бо это шлях кожного з нас до неба, шлях до нашего збавлення. Как годно удельничать в этих святых таємницях, перепросим доброго Бога за все наши грехи и провины. Spowiadamy się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, за все ты Панну Марию, усих анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłujca nad nami Bóg Wszechmogutny i odpuściwszy nam grzechy, wiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Świętojuszzu, odprawiając tęcy, modlcie się Boże błogosławienie w ich pokrewnych łaskach, dla mnie nieznanego dnia naręczenia. Молим Тя, справедливый Боже, Ты послал на свет Своего единородного Сына, как раз Его смерть на крыжи, усе люди отрымали избавление. Учени, как мы, на земле глубей познали таемницу откупления, и были годны отрымать ее прямо в небе. Проспали наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить в едности Духа Святого, Бог прозвучи веки вечные. Читання книги Біблії. У тих дні люди у дорозі почали говорити справедливість. І вони казали супроть Бога і супроть Моїсея: «Навошта вивели нас з Єгипту, как мы померли у пустыни? Бо нема хлеба, нема воды, и надокучила нам гэтая никчемная ежа. Тады послал Пан на людей ядовитых змеев, якие кусали народ, и шмат людей з Израиля померло. Пришли люди до Моисея и сказали: «Сгрешили мы, бо казали супроть Пана и супроть Тебе. Помолися до Пана, каб он отдалил от нас змею». И помолился Моисей за народ. И сказал Пан Моисею: «Зраби себе змея и повесь его на жерди. Тады кожный укушенный, коли поглядеть на его, застанется жить». И зрабил Моисей медного змея, и узнял его на жерди. А коли ядовитая змея кусала человека, и он глядел на медного змея и заставался живым. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Не будем забывать про справы Пана. Не будем забывать про славы Пана. Мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слова их устно. У приповестях я открою свои усны и расскажу про таямницы давнего веку. Не будем забывать про славы Пана. Коли Пан забивал их, тады его шукали, вертались и знов шукали Бога, и вспоминали, что Бог ихняя скала, что наивысший Бог и их збавца. Не будем забывать про славы Пана. Или сливили ему своими устнами, и языками своими хлусили ему. Их сердце не были щирые з ним, и не заховали верность его заповеду. Не будем забывать про славы Пана. Але Бог милосердный, и Он даровал им несправедливость и не знищал их. И Он часто отворочивал гнев свой, и не запальвал усей лютости своей. Не будем забывать про славы Пана. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам.
Jezus Chrystus, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наравні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей і з вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним аж до смерті, смерті крижової. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усілякое ім'я, как на ім'я Єзуса схилилося кожне колено створеннів небесних, земних і подземних, і как кожний язик визнавав, що Паном єсть Єсус Христос, деля хвали Бога Отця. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Кланяемся Тебе, Христе, и благословляем Тебя, бо раскрышь свой Ты свет откупил. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час Jezus сказав Никодему: «Ніхто не узышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. І як Маісей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Единородного, каб кожны, хто верить у Яго, не загинул, але меў жыццё вечнае. Бо не послал Бог Сына Своего у свет, каб судить свет, але каб свет был збавлены праз Яго». Это слово Пана. Miłowani Chrystie, braty i siostry, sправді może zdawać dziwnym, że mianowita u wierośni w tym czasie nie Wielki Post, nie Piatnica, ale Kościół razem ze swoimi wiernikami kieruje swój pozirk mianowita na krzyż. Tak wielki i ważny znak u życia każdego z nas. Krzyż, jaki zjawiaється знаком наше спавлення, знаком Божої любові. Все це зв'язано з тим, що навіть, так як я казав на початку 14 вересня, так історики говорять, що 326, czyli раз год буде 1700 годов з гэтага моменту, коли Алена, матка Константина, выбирается в Иерусалим с этим прагнением для себя знайти крыж нашего Збавцы. И это чините у гонар этого моменту знаходу крыжа нашего Збавцы. Так само в Костёле устанавливается в этот день свято узвышение крыжа. Однако вельми важно зрозуміти, что это не только успомнение якості події, яка відбулася
na 1600 lat nazad. Ale гэта перш за ўсё свята, в якім кожны з нас хоча узвысіць крыж у власным жыцці, скіраваць позір на гэты знак Божай любові да кожнага з нас. І таму сёння хочам так вось перажыць гэты дзень у такім духу, у такой рэфлексіі, якое месца само в моім житті знаходить крыж. Знак крижа, який ми часто ж так робимо. Кожен день устаючи, напевно, креслиться знак крижа. Свідомо чи не свідомо. Коли розпочинаємо молитву, коли приходимо на святую мшу, якось набоженства. До этого знаку можна вже так привикнути, що можемо його навіть не зауважати. Однак, вельми важно будить уже эту свідомість. Свідомість того, що сталося на крижі. Яка велика любов Божа проявилася до кожного з нас. Але як зрозуміти ось цю таємницю крижа, треба узгадати справді так, як сьогодні це читання нас ведуть. Ось вернуться до Моїсея і усіх ізраїльтів, які вандрують праз пустиню. Як я бачу, що люди у дорозі, так у книгі Лічбов читаємо, почали губляти терпливість. І почали казати супроть Бога і супроть Моїсея. Почали наракати на Бога. Наракання на Бога – одно з таких, прошу, чому так, цей грех такий, думаю, такий моцний і на який варто звернути увагу? Тому що він підважає присутність Господа в моїм житті. Коли починаю наракати на Господа, то це значить, що я перестаю вірити у те, що Він присутній в моєму житті, що Він усім керує, що Він має ось свою руку, тримає над моїм життям, над моїм льосом. І це значить, як у якийсь спосіб викреслюю присутність Господа. І бачимо, що стається тоді з ізраїлітами, коли вони відмовляють ось від присутності Господа в їхньому житті. Появляються ось ті змії, які кусають, і ізраїліти помирають. Можна сказати, що Господь їх покарав. Але треба було б сказати інакше, що Господь показав, що це значить життя без Бога. Що це значить, що тоді, коли Бога немає в твоєму житті. Бо могло б їм здаватися, что дорога праз пустыню – это что-то простое и легкое. Но и разумеют, так им было недостатково, это никчемная ежа, так как надокучила уже им. Уже хотелось и ресторана, и еще чогось. Але поглядите, что это пустыня. И то, что они могли вандровать и идти в эту обетованную землю, иметь так направду все, это и есть великая опека и Божья ласка. Однак вось гэта не побачыць. Але побачылі, што гэта значыць быць без Бога. Калі прыходзіць смерць, калі прыходзіць безнадзея. Яны так вельмі важна, каб мы таксама гэта зразумелі і ў сваім жыцці імкнуліся да гэта, каб ніколі не засумнявацца ў Божай прысутнасці ў маім жыцці. У тым, што ён сапраўды трымае. Каб не быць падобны вось да ізраілітаў, які пачынаюць наракаць на Бога. Боже, де ти? Що це за життя? Чому нема того, чого мені хочеться? Чого, у чим, може, я мару? Коли перестаю бачити Божу присутність, Божу ласку, Божу любов, Його милосердність для мене, тоді може наступити ось те, що сталося. Прийде ось направду ця смерть, прийде те зло, яке почне мене знищати цілковито. Однак Бог не покидає чоловіка. І як бачимо, сьогодні дає ось це завдання Моїсею, як забив медяного змія і вмістив на жерді, на палці. І той, хто поглядить, буде осаджений. Той, хто узриме в очі, той, хто, можна сказати, оторве ось свій зрок від наракання, від того зла, якое є, так направда, але поглядіть у виш, довериться Господу і
I tak naprawdę uznimy te oczy, przestanie глядеть pod nogi, gdzie, jak można сказать, się sam trzymaje u swoich rukach, się sam nad усіма chciałby panować. Kiedy ja uznimаю oczy, to tak naprawdę już nie widzę, co pod nogami. Trzeba dowiedzieć, że to szlak, jakim wiedzie mnie Господь, to той odpowiedni szlak, w jakim ja nie spotykam się, w jakim ja nie upadł. Potrzebowało takiego wieru, uznać oczy, ale wiedzieć tak naprawdę, że te żerci i te miedziane zmieni, to tylko znak czegoś jeszcze большego. To jest, co my się nie czujemy u Ewangelii. Kiedy Pan Jezus mówi z Nikodemu, że jak Mojsiej uzwycił zmieju u pustyni, tak powinien być uzwyszony Syn Człowieczy. Tak powinien być uzwyszony Syn Człowieczy. Uczyłem tu słowo powinien. Kto zmuszaje Jezusa Chrysta iść na krzyż? Что это за повинность такая? Отказ есть один только. Это любовь. Любовь Бога до нас. Это я нас змушая Христа идти на крыш. Это Божья любовь до нас, каждого из нас. Это то, что ведет Господа на этой покуты и смерть. Только она, ничто иншее. Только Божья любовь. Robić to, że Jezus powinien być uzwyszony. Być uzwyszony na tym drewie życia, jakim jest krzyż. Kiedy poglądacie, jak zmienia się tak naprawdę właściwie taka świadomość i to, co powinien zrobić człowiek. Kiedy Mojsiej uczynił tego zmieja i uzwycił na tej żerdzi, to Izraelitom jak żyć. Potem było tylko poglądać. Tylko wziąć w oczy i poglądać. Jak żyć tu na ziemi. Potrzeba tylko było coś takiego, uznać w oczy. Ale Pan Jezus mówi dalej, że będzie Syn uzwyciony, jak każdy, kto wierzyć. Jak każdy, kto wierzyć u Jego miał życie wieczne. Недостатково только поднять oczy i poglądać na krzyż. Potrzeba jeszcze wiery w Jezusa Chrysta. I możemy zadać, poglądajcie, kiedy tak będziemy czytać opisanie muki Jezusa Chrysta, to Ewangelist dokładnie tak i pisze, że było szmat tych, którzy to robili, stajali i глядели. Ale to nie przynosiło im spełnienia. Pan Jezus mówi, że trzeba powierzyć w Niego. I tylko w taki sposób my będziemy zbawieni. I dokładnie to odbyło się tak samo na krzyżu. Kiedy jeden z tych złodziejów, zabójców, jaki wisiał na krzyżu z boku Jezusa Chrysta, сказал: Panie, jeszcze się mnie uczyni tak, jak ja był u Twoim wolodarstwie, jak ja był z Tobою. I on opocznie jeszcze chwilę powierzył w to, że poboż z nim, właśnie taki zniszczony, wisi Zbawca świata, wisi Господь. I otrzymał ten dar zbawienia. Kiedy nie tylko chcę się nie poglądać na krzyż, ale popatrzeć na nim Bożą любовь, popatrzeć Jezusa Chrysta i całkiem doверить Ему swoje życie, powierzyć w Jego. Bo tylko w taki sposób my będziemy ocaleni, będziemy zbawieni. Kiedy krzyż i Golgofa, można сказать, to taka kolonna, jaka dzierży wесь этот świat, jaki podtrzymuje, to jest centrum, tak naprawdę всей ziemi. Bo ta ziemia istnieje tylko dzięki tego, że na Golgofie jest krzyż, na jakim pomiera Jezus Chrystus. I kiedy zabrać właśnie tę podporę, zabrać tę kolonną, tak naprawdę wszystko będzie zrujnowane. Kiedy zabrać Bożą любовь, kiedy zabrać Bożą miłosierność, kiedy odkinąć Bożą łaskę, ten świat przestanie istnieć.
Він буде знищений. Бо Ён існує тільки для того, що на Голгофі вось стоїть цей криж, який злучає небо і землю, який з'являється ось гэтым шляхом, дорогою, гэтым мостом, який злучив нас з Богом. Але я хочу сьогодні прийняти цей криж, узвисить його у своєму серці, поставити його, щоб серце не бояться, бо сьогоднішній світ, він часто його відкидає, боїться. Бо здається, що криж – це той, який знищає, який забиває. І можна сказати, це правда так. Коли на їх нема Христа, коли на їх нема Бога. Але криж з Єсусом Христом – це той, який оцаряє, який дає надію, який освятляє шлях, який вертає до життя. Криж з Єсусом Христом, у ім'я якого ми перемагаємо. Так само всі ті випробування, всі тяжкості, все те, що для нас є самовращенним тяжаром. Бо тільки з Єсусом Христом, знімаючи очі і моцно віруючи, довіряючи йому своє життя, ми можемо так само, як і Він простив всі ті випробування, і отримати дар вічного життя у воскрешенні і пребыванні разом з усіми святими в небі. Nakreślił się mnie krzyż nie tylko na naszym czole, ale tak samo wariujemy go na naszym sercu. To naprawdę zajęło się takie miejsce, jakie powinno być. Na tym krzyżu, jakim zjawiaється, kim sam Chrystus, jaki присутний так само у Дарі Святої Комунії. Сьогодні, коли буду подимати эту гостю під час Евхаристії, то на її у этой Евхаристії jest mianowicie ustierpczy Chrystus, jaki pomiera, jaki daje za nas swoje życie. Wyznajemy w ten moment особливий sposób naszą wierę. Господи, wierzę w Twoją присутność, wierzę w Twoją любов, довіряю Тобі все наше życie i pragnę być razem z Tobą w niebie. Amen. Wyznaj naszą wierę i wierujemy na Boga, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяко бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодное Писание, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и якого братству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. do всемогутного Бога, який дав нам своего Сына, как Он збавив нас przez krzyż, usłyszał nasze prośby. Молимся за святый костел, как под знаком Христового крыжа Он нес людям избавление. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все народы свету, как крыж збавцы стал для их знаком спокою. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, кто опоганивает крыж Христа, как Пан Бог дал им ласку навертания. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых и терпящих,
Как мука нашего Збавцы на крижі допомогла їм усвідомити вартість терпіння. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. з судячністю Пана за душпастера, молимся за ксенза Олега з нагоди його дня народження, просячи для його необхідних Божих ласкав, Отець і Мать Марія. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как крыш Христа стал для нас храницей силы в борьбе со злом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Boże nasz Ojcze, my прославляем крыш Twojego Syna Jezusa Chrysta i prosим, wysłuchaj nasze pokorne modlitwy. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Спів номер 314. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я хвяру. Придем Бога и Отцу Всемогутное. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай нас очистить от усіх правійного хвяра Твоего Сина, який на алтарі крижа знищив грехи усього світу, який живе і владарить на віки вічні. Pan z Wami. І з Духом Твоїм Uchłoru serce. узносим їх до Пана. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Годно это и справедливо. Соброwy godne это i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. Kemu zawsiody i wsiudy Tobie składali podzięku. Panie Święty Ojcu, Wszechmogutny, Wieczny Boże. Ty postanowił zbawić człowieczy rod na drewie krzyża. Z rajskiego drewa wzięło początek śmierć. Z drewa krzyża my otrzymali nowe życie. Ворог, який перемог нас у раю. На древі крижа був переможений Христом Паном нашим. Про його ту і велич прославляють хори ангелу, які завжди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, капі наші голоси долучилися до їх разом з ними, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, осознавна вышия,
Твое створение, bo przez Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejsną mocą i Ducha Świętego Ty все оживляешь i освячаешь, i niespłynnie zbierajesz naród swój, jak od wschodu słońca i do zachodu składał imię Twojemu czysto, jak wiarą. Тому єднання з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спасав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. А святі мocою Духа Твоего в эти дары, які ми принесли Тебе на ахвяру, как стали телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom powieczerł wziął kielich i podzięku Tobie składali czy błogosławili i podał swoim uczniom, każuczy: «Bierzcie i pijcie z jego łysienia, bo to jest kielich krwi moja, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Panie, wspominaючи збавчу і муку Twojego Syna, a tak samo cudowne воскресение Jego wszechście. I czekaючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего Костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы змогли отримать спадщину з вибранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Панной, Богородицей Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваемся на Твою неосновную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и збавление. Будь ласкаво умацовать у веры, любови Костел Твой, який перегримує на землі, со слугой Твоим папам нашим Львом, biskupom naszym Józefem, z усіми biskupami, усім духовенством и усім народом Тобою откупленым. Будь милостивый до просьбам этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласты Твоей душой з гэтага свету, милостиво прими у володарства Твое, где и мы сподеемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого одорває свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе,
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Ты ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны до греху и закованы до себя крайне спокою. Czekali исполнения счастливой надеи, привести Збавцу нашего Иисуса Христа. Вот Твое благодатство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить супокойную едность, ки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu. Szczęśliwe покрикни на вечеру Его. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. I jakoli budu uzniate od ziemi, usich przyciągnął do Ciebie, każe Pan. Спев номер 22. Cielego Chrysta. Споживає моє
Спев номер 31. Молимся. Умocowany na этой gościnie покорно просим Ciebie, Panie Jezu Chryste, приведи нас славы z mертwych powstanie Twoich wiernych, jakich Ty одарил новым życiom прозахвяру, складено на древе крыжара, ки живешь и владаешь на веки вечные. Prosimy łaski, że posłuchacie duszpasterskich kadiałów na 14 zwyczajną niedzielę. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякую за супольну молитву, за складене хвірування, за всіляку оказану допомогу і служення, так само за хвірування, яке складається на справу будови нашого костюла. Нехай без доброго Богу знагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. На гэтым тыдні у літургії касцёла ў панядзелак 15 успамін на свяцейшай Панны Марыі Балеснай. У аўторак 16 успамін святых Карнелія Папы і Кіпрыяна, біскупа і мучанікаў. У чацверг 18 успамін святого Станіслава Косткі, законніка, а ў суботу 20 успамін святых Андрея Кіем-Теалонка, прэзбітара Павла Чонхасана і паплечнікаў, які з'яўляюцца мучанікамі.
Сёння пасля вечаровай святой мшы 19 гадзіне запрашаем моладзь і студэнтаў на малітоўнае чуванне на пачатак новага навучальнага году. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую мшу можна запісаць у адпаведным шытку, а кожную сераду малітва да святого Юзефа, асабліва за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Просім дзяцей і бацькоў пазнаёміцца з раскладам катэхезы на новы 2025-26 навучальны год. У сакрыстыі можна запісаць дзяцей на катэхезу. Запрашаем таксама новых кандыдатаў на літургічныя службы алтара, новых кандыдатаў на дзіцячыя моладзевыя хоры нашыя, таксама хто зацікаўлены скаутынгам або турыстычным рухам моладзі, таксама запрашаем усе запісы ў сакрыстыі. Когда наши волонтеры Янбай запрашаюць усіх, хто хацеў бы далучыцца пры служэнні ў мас-медыях нашай парафіі і падрабязнасці таксама закрысталі, хто хацеў бы распавядаць усім, што у нас тут адбываецца, а праз гэта таксама евангелізаваць, дзяліцца з гэтым Божым словам, Божымі справамі. Тут у нас ёсць такая патрэба. Запрашаем, хто зацікаўлены. У сераду пасля святой мшы ў 19:45 запрашаем на працяг катэхез для дарослых. У пятніцу о 20 на Алійскай адбудзецца біблійнае спатканне для дарослай моладзі. Сардэчна запрашаем усім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня, складаем найлепшыя пажаданні, здароўя, супакою вашых сэрцах і вашых сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласкаў і апекі Марыі, Маці надзеі. Дорогі Ксьонз Олег, от ім'я нашої парафії хочемо повіншувати вас з днем народження, з вашим юбілеєм. Міні-юбілеєм. Дякую вам за вашу святарську послугу, яку ви з відказністю несете, але в першу чергу за чоловічі якості, за вашу клопот про кожного, за підтримку, за усмішки, за ту любов, яку ви маєте і якою ділитеся з нами. Нехай віра поглибляється, узмацняється надія і буде вельми шмат радості, любові, життя наповняється любов'ю. Жадаємо частіше глядіти на небо. Це означає головне, як це святості, жадати святості, але і досягнути її. Дякую вам і днем народження. Дорогі Вича, так само такий невеликий подарунок, які парафіяни хотіли скласти для вас. Конечно, кветкі гэта вядома добра, і напэўна вам яшчэ шмат добрых словаў скажу.